Всім привіт. Таке споживне харчування. Це набагато краще, ніж купувати ролтон, доширак чи дещо таке. Тобто, купуючи готову їжу, не треба заощаджувати на цьому кошті. Зручна упаковка, котру можна розігріти як на спиртовій таблетці, мікрохвильовці чи на сковороді. Дуже зручні консерви, котрі можна закинути до рюкзака. Вони завжди будуть з вами. Та ще там є відеока. Під час туристичного сезону буде доречним заздалегідь накопичити запас достатньої їжі для того, щоб не нуждатися попереду всього походу. У побуті це також буде корисним. Корисним для чого? Для того, щоб узяти, розігріти, поїсти та виконувати свої обов'язки. Формат дуже гарний. Мабуть, тому таку форму обрали для ERP. Але всі ДСІшники теж зухвалі. Туристи обирають саме такий формат.